Угочанська Лоза запрошує на дегустацію закарпатського вина. 7 та 8 травня на Виноградівщині відбудеться 11-й відкритий фестиваль виноградарів-виноробів. Окрім, власне, дегустації сонячного напою та традиційного концерту, у програмі «Винний шлях Боржацькою вузькоколійкою», екскурсія «Виноградний виноградів», фольклорна програма на станції «Олешник» та відвідини музею, екскурсія «Селом Шаланки», ознайомлення із виставкою картин заслуженого майстра народної творчості України Миколи Горонгозо тощо. Участь візьмуть найкращі винороби України та Закарпаття, зокрема, а також гості з-за кордону. Під час фестивалю туристів познайомлять із родзинками Виноградівщини. Вони можуть представити і культуру, страви, тому, але є деякі частини Виноградівщини, де потрібна ще робота над цим. Культура справді дуже різноманітна, бо проживає в нас дуже багато національностей. Ми маємо два пункти пропуску з Румунією і з Угорщиною. І це впливає, звичайно, на території, бо маємо вплив і з Румунії, і з Угорщини, і українська частина, і чехословаків у нас, і багато архітектури з того часу збереглося. Тому в цьому плані маємо що запропонувати. 7-8 травня буде проводитися фестиваль виноградарів-виноробів «Угочанська Лоза». Різниця і перевага між іншими фестивалями і від фестивалів попередніх є те, що це є повністю оновлений формат фестивалю. Це є оновлені логотипи, оновлена програма, оновлена фестивальна програма, оновлені сільські двори, як показові двори. Фестиваль буде проходити 2 дні. Головна частина фестивальна театралізована буде проходити 8 травня в місті Виноградів в парку Перені, також на території палацу Перені. Відвідування фестивалю, який буде проходити народна творчість по виготовленню бочок, майстер-клас по виготовленню бочок, яким славиться Шаланки, та, безумовно, відвідування дегустаційного залу винного погребу в селі Шаланках, де зупинявся Ференс Ракоці II. Під час фестивалю в нас додаються нові оновлені елементи, як театралізована хода з участю коней, з участю театралізованих дресированих конів, відповідно з усіма традиціями, які в нас були збережені.